Доброго здоров'я, пані панове, категорично з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 14 жовтня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Фомчук. Це наш другий брифінг на сьогоднішній день, тому що дуже багато обставин, моментів, які стали більш-менш зрозумілими наприкінці минулого тижня, оскільки зараз у нас календарний тиждень розпочинається, теж з якими планами, з якимись анонсами ми виходимо. Деякі моменти впираються в те, що від нас не залежить, деякі моменти впираються в те, що від нас залежить. Але є купа, ще раз кажу, обставин, які так чи інакше, як то кажуть американці, depends. Та від них залежить, як далі, в якому настрої ми будемо сповіщати один одному про те, що навколо відбувається, але з розумінням того, що насправді відбувається, що всередині країни, так і назовні. Друзі, в цьому контексті я просив би вас не забувати, якщо ви ще не підписані на канал, підписатися, дзвіночок вімкнути, категоричну українську вподобайку, лайкос, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube, більше притомної аудиторії буде разом з нами у спільноті. Якраз дуже важливо, мені здається, ну, аби підсилити і нашу позицію, своє бачення, це в попередній частині сказав, щодо інформації президента Зеленського, який у своєму вечірньому якраз напередодні зверненні дуже прямо про те, що особовий склад, підсилення Росії з боку Північної Кореї якраз особовим складом, тобто це теж вже секрет Полишинель, ще швидше за все не секрет, хоча, знову ж таки, немає підтверджень, бо ми не бачили якраз візуалізації деяких тверджень минулого тижня від наших воєнкорів про те, що там взяли в полон якихось північно-корейських бійців. Ще нікого не взяли, принаймні не показали. Але разом з тим не забуваємо, що на Північну Корею повинна була би більш потужно тиснути Південна Корея. Ну, принаймні на тлі того, що там цей Кім Чен Ін там наказав там привести бойову готовність, артилерію. Це нормальна історія. Вони кожного дня в повну бойову готовність. Ну, можливо, вони там що запхали снаряди, поставили солдатів біля того. Ну, мені здається, що Південної Кореї достатньо засобів, щоб цю всю тему пригасити. Ну і південно-корейський радник з питань нацбезпеки сказав, що Північна Корея не розпочне війну, якщо не вирішить покінчити життя самогубством. При тому, що сказав, що традиційно для Північної Кореї є елементи для аналізу можливості війни, такі як і готовність до війни, і готовність Південної Кореї належним чином протидіяти війні, надійність альянсу Південної Кореї США. От це ще одна якраз джерело напруги. Не сумніваюся, що за цим справді стоїть Китай, який бачить, що там по лінії Іран, Ізраїль, Хезбола якби не розгоряється. Є проблеми, є прильоти дронів, є там у цієї ночі, на жаль, загиблі ізраїльські солдати, але це не тих масштабів, які би могли характеризувати там елемент світової війни. Ну, давайте тут будемо якось дьоргати ниточки в бік Північної Кореї, вважає Сі Цзіньпін. Ну, так воно виглядає. Ну, і радник з безпеки сказав про те, що чи почне Північна Корея війну, залежить не від її волі, а від волі позиції Південної Кореї, наголосивши на важливості узгоджень позицій, зусиль, щоб гарантувати, що Північна Корея не почне війну. Також в об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї повідомили про виявлення GPS-датчиків деяких північно-корейських повітряних кулях із сміттям. Пам'ятаєте, була історія, що запускали там з нечистотами і сміттям ці кулі з Північної Кореї. Там вважають, що Пхеньян може використовувати їх для відстеження польотів цих куль. І за словами військового чиновника Південної Кореї, військові відстежують можливий розвиток КНДР-технології, управління повітряними кулями, готується до непередбаченої ситуації. Звідки вони? Звідки вони ці кулі, коли там люди траву можуть їсти в цій Північній Кореї? Звичайно, лише із Китаю. Не більше і не менше. Ось з ким треба насправді вести розмову, мені здається, в світовому співтоваристві вирішувати ці всі теми. До речі, щодо німців, і пам'ятаєте, я вам в першій частині казав, що якось так настрої змінилися в німецькій пресі. Ну, не усі, є видання Bild, ще раз, це те видання, яке одне з перших написали, Київ за три дні буде взятий, там тощо. Так от, виявляється, що за їх даними німецькі солдати брали участь у змаганнях, де також була присутня російська армія. А ми говоримо, що якісь там обхідними шляхами, мікросхеми там, чи німецькі верстати заїжджають до Російської Федерації. Ну, солдати змагаються з росіянами безпосередньо. В Бангладеш наприкінці лютого цього року, виявляється, відбулися змагання, причому із стрільби з лука, які організовувала Міжнародна військово-спортивна асоціація. Якраз там в мережі «Світлина» була, де поруч з німецькою були російські військові, які стоять поруч з головою німецької делегації, там відповідним підполковником, який очолює цей, ну, умовно, спортивний клуб Бундесверу.
Ну, всі країни просто зніяковіли від цього. Навіть представник департаменту гібридних загроз Міноборони Литви вважає, ну, я думаю, що це узагальнене таке твердження, що своєю участю у змаганнях росіяни домагаються міжнародного визнання на тлі санкцій. Але незбагненно, неочікувано, що Німеччина і інші країни на третьому році війни все ще діють так, ніби агресії Росії до сусідів немає. Ну, так, що Литва, що Естонія, що Латвія, вони ж це відчувають. А німці весь час клянуться, що якщо що, вони прикриють ці країни. Ну, от, звичайно, прикриють. Вже була така ситуація в Європі, пам'ятаєте, 39-й рік, Брестська угода, і секретна ця угода, і Брестський парад спільний. Ну, якось так, все ж таки, бачите, гіени сидять десь там глибоко. В Міноборони Німеччини в коментарі якраз от для Білду заявили, що провели бесіду з відповідальними особами і винесли попередження німецьким військовим. Так чекайте, вони що, своїм коштом полетіли до Бангладеш? Німецькі військові? Да не повірю ніколи, що німецькі військові своїм коштом полетіли на якісь змагання. І стояли там в формі на цих змаганнях поруч з росіянами. Ну, провели дослідження, виявилося, що німецькі солдати взяли участь ще в двох заходах разом з росіянами, причому на інших майданчиках. Це була така генасамблея в Танзанії в 24-му році і чемпіонаті організації з баскетболу в червні в Сербії. Теж були опубліковані світлини, де в одностроях німецькі солдати засвітилися, ну, офіцери. Ну, подали запит до Міноборони Німеччини, в якому відповіли, що ще влітку розпочали перевірку участі німецьких солдатів у змагання разом з російськими і білоруськими військовими, бо Бундесвер пообіцяв, що якщо факт підтвердиться, то участь буде принципово скасована. Ну, в принципі, ви знаєте, що ці російські спортсмени, в принципі, не допускаються на майданчики, особливо там, де командні види спорту. А тут прямо німці стоять поруч і фоткаються. Ну, от вам і стандарти, з якими, ну, зараз Україна має справу, на жаль. Так, ну, на цьому тлі мені навіть не доводиться дивуватися, бо це питання часу було. Я ще раз кажу, чим слабкіша позиція, чим менша категорична позиція у Сполучених Штатах і колективного Заходу, тим більше просто буде такою, такими діями, не знаю, позначати свою, ну, своє ставлення і своє враження від цієї слабкості вороги колективного Заходу. Це те, що називається вість зла. Та? Ну, ми знаємо ці люди, цих і людей, і, по суті, країни. Так от, Wall Street Journal з великим подивом повідомляє, що таємничі дрони стежать за військовими базами США, а Пентагон знаходиться в круговому куті. Тобто вже дрони над секретними об'єктами Пентагона летають, а ці не можуть дати ради. Дехто припускав, що це могли бути дрони Росії чи Китаю. Ні, це, напевно, туристи місцеві запускали просто зафільмувати. Там, ой, помилилися, не туди залетіло. Продовж кількох ночей американські військові повідомляють про таємниче порушення обмеженого повітряного простору над територією, де розташовані важливі об'єкти національної безпеки США. Я ще, ну, можу сказати, що прийде час і на галявину Білого Дому прилетить, просто сяде якийсь дрон. А можливо, буде висіти біля вікна овального кабінету. Ну, і в TikTok транслювати, наприклад. Я не виключаю такої можливості. Ну, от високопоставлений американський офіцер Келлі зазначив, що шоу зазвичай починається через 45 хвилин або годину після заходу сонця. Такі дрони, як правило, ну, просто, щоб ви розуміли, це не мавіки, там, оці міні, там, чи мавіки перші. Просто перший дрон, який помітили, друзі, спокійно тільки, був приблизно 6 метрів завдовжки і рухався зі швидкістю понад 160 км на годину на висоті від 900 до 1200 метрів. Інші дрони один за одним йшли за ним. От сказав цей офіцер, описуючи звуки, схожі на парад газонокосарок. Ну, тепер вони знають, чому ми їх називаємо мопедами. Офіційно повідомлено, що закон забороняє збивати дрони поблизу військових баз, якщо вони не становлять прямої загрози. Ну, нормально, так і в тому анекдоті. Отут мені карта і поперла. Пам'ятаєте про Чапаєва і Петьку, коли вони сідали з джентльменами грати в карти? Військові мали обмежені можливості для відповіді, хоча деякі законодавці наполягали на наданні більшої свободи дій. Ну, більше того, так, дрони помітили навколо Ленглі, наприклад, знаєте, да, штаб-квартира ЦРУ. Все нормально, літали, все хорошо. Так, друзі, ми в той же час, ну, розуміємо, що дрони – це перспектива, ну, вже весь
весь світ бачить, що, звичайно, за дронами перспектива. І тепер виглядає, що багато хто з країн звертається до України якраз для того, щоб використати наш практичний досвід. Але думаю, що ми повинні тут якось, знаю, не просто ділитися, а ділитися за щось. Ну, звісно, що вони допомагають, звісно, постачання, можливо, на цьому рівні. Ну ок, але Україна готова допомогти Франції створити тренувальний центр для підготовки операторів безпілотників. Це буде кроком в обміні досвідом в сфері дронів. Це заява якраз міністра оборони Умєрова, який був під час цього мега-євротуру президента Зеленського. Він разом з ним у всіх цих країнах і зустрічався з колегами Франції, Британії, Італії, Німеччини. І зауважив, що у Франції особисто ознайомився з підготовкою української бригади. Ми про це з вами говорили. І Франція не лише навчає, а укомплектовує озброє за великим рахунком наші підрозділи сучасним озброєнням. Це приклад, який мають перейняти інші партнери. Якраз зустрічався такий міністр оборони з Макроном і запропонував обмін досвідом в сфері дронів. Україна готова допомогти створити Франції тренувальний центр для підготовки операторів безпілотників. Ну і міністр також повідомив, що зброї для українських захисників, ну по лінії якраз Британії, ну ми про це говорили, стане трохи більше. Там артилерійські установки, далекобійна зброя, роботизовані системи, там же, пам'ятаєте, є в них така тема лазером збивати дрони. Ну, сказав Умєров, що і про це ми говорили, це там на відстані, в скільки то там кілометрів ця зброя може влучати там в 5-копійчану монету, наприклад. Такі варіанти є в спроможності. Ну, побачимо, наскільки воно буде практично здатне це робити, в разі, якщо ми, ну, гіпотетично отримуємо цю систему. І, до речі, після того, як пішла інформація, ну, поки що в Верховній Раді, що начебто розглядається питання по зняттю повної заборони на продаж зброї, яка виготовляється в Україні, на сьогоднішній день, ну, в рамках дії воєнного стану, оця зброя повинна працювати на полі бою з одного боку, а з іншого боку підприємства можуть робити більше продукції, випускати більше продукції, але нема фінансів. І якраз от це фінансування, ну, ж розумієте, що у кожного фінансування може бути маржа, і маржа ця може використовуватись, ну, знову ж таки, для повторного виробництва, там певна частина, тобто збільшення обсягів для української армії. Ну, от на цьому тлі розглядають ці питання. Ну, Естонія хоче купувати оборонну продукцію України, однак в зв'язку з воєнним станом на експорт діє заборона, але попробують її оминути, можливо, за допомогою інвестицій уряду Естонії, за участю українських фахівців, але вже на території Естонії. Це можливо, тобто створюється спільне підприємство, яке вироблятиме цю продукцію саме для естонської армії. Чи це нам вигідно? Я би сказав, що не дуже. Це так само, як і Фіцо казали, що ми тут допомогу будемо допомагати, ми зробимо велике СТО для ремонту техніки у Михайловцях, тільки хай нам заплатять за це. Звичайно, їм за це заплатять, ну, це допомога. Ну, так можна було б з цього боку таке підприємство зробити в Україні. Я маю на увазі, і заплатять, і хто заплатить? Нехай нам заплатять на нашій території. Ну, я ще чекаю, що рано чи пізно, друзі, рано чи пізно відкриються аеропорти в Україні, колись вони відкриються. Ми побачимо, що вони заспівають, ці великі діячі, великі бізнесмени з того боку, які зараз вважають, що вони тут просто ще правителі на нашій землі. Так от, що кажуть естонці, якщо ми отримаємо згоду від уряду України, то, звичайно, це можна робити. Потрібно тут розуміти, що ще можна зробити тільки так. Якщо ми купуємо, то Україна отримає більше грошей, вони зможуть більше виробляти для їхньої армії. Я думаю, що тут швидше треба це питання вирішити. Це моя особиста точка зору. І тоді нам не доведеться інвестувати в створення підприємств на територіях інших країн. Вони ж дбають за свої інтереси. Ні, вони нам допомагають однозначно. Та і ми можемо допомагати. Вони готові купувати. Так як, ну, для нас важливіше, щоб це вироблялося тут. Да, є безпекові фактори, абсолютно, але, ну, а інакше як? А інакше як працювати? Ну, і от додається в знаннях, що наступного тижня, ну, тобто цього тижня, міністр Певкур естонський зустрінеться з нашим міністром оборони в Брюсселі. Ви знаєте, що днями буде засідання міністрів оборони країн-членів НАТО, там запрошений якраз і пан Умєров. А після цього найближчими тижнями естонський міністр прибуде в Україну для того, щоб вже безпосередньо на місці якось лагодити ці питання. Стосовно мирних ініціатив, от пішла реакція, ви ж бачили, концентрована так кілька днів поспіль, якраз перебуваючи в Європі, і в середу, в четвер, п'ятницю, президент Зеленський неодноразово казав, що на листопад ми готові проводити саміт миру.
Ну, якби всі ніяковіли, тому що якби логічно виглядало, що поки немає рішення по лінії приїзду Байдена, поки немає результатів виборів в Сполучених Штатах, якось саміт миру, тим паче, що росіяни точно інфантильно до цього всього поставилися. Ну, якраз колишній генсек ОБСЄ Томас Гремінгер, ну, наскільки може бути впливовою точка зору, але сказав так, що Києву не варто поспішати з наступною мирною конференцією. Він каже так, видно неозброєним оком, що українське керівництво зараз готується до переговорів, але поки воно до них не готове, київське українське керівництво. Це можна зрозуміти, в США пройдуть вибори президента, не зрозуміло, якою буде після них американська політика щодо України, а вона категорично і визначна для нас. Давайте теж відверто про це говорити. Тому я думаю, що для Києва поки що було б дуже ризиковано сідати за стіл переговорів. Він вважає, що ситуація на полі бою також не сприяє Києву. Україні бажано було отримати військовий імпульс, аби не опинитися в ситуації, яка би якимось чином повторювала Мінські угоди. На думку політика, навряд чи можна досягнути чогось шляхом звинувачень, якими б законними вони не були. Це стосовно звинувачення в бік, ну, з України в бік колективного заходу, бо це не приведе обидві сторони за стіл переговорів. Ми ще не досягли точки, коли сторони розуміють, що на полі бою склалася патова ситуація, що жодних військових переваг більше не може бути. Отак сказав цей Гремінгер. Ну, Путін це якби усвідомлює, саме в цьому контексті він працює своєю тихою сапою, розуміючи, що ще для нього не патова ситуація. Ну, ще є бабло, яке можна кидати в цю топку, в грубу, аби воно палало яскравіше і хоч якось ще там народ йшов за Путіна вмирати. Паралельно з цим, ну, цікаві знання, побачимо, як воно буде працювати і коли воно насправді буде працювати, але найближчими тижнями там в Польщі, в селі Редзіково, запрацює база ПРО, щита, протиракетного щита. Вона буде збивати, ну, принаймні, так говорять ці військові очільники, ну, закордонний міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський буде збивати також російські ракети, що влетять на Польщу. Ну, тут він не розшифровує це, які знаходяться вже там, наприклад, у Львівській області чи в Івано-Франківській області, які в той бік націлені, вони вже будуть збивати, чи вони будуть збивати тоді, коли вони перетнуть кордон Польщі. Ну, найближчими тижнями ми відкриваємо базу ПРО, це Поморське воєводство, це база, про яку ми домовилися із Сполученими Штатами. І підкреслив, що вів переговори про те, щоб ракети ППО могли збивати також російські ракети, які летять на Польщу, а не лише іранські, які летять на США. Ну, це формулювання якраз таке використовував президент Зеленський, тому що обережно можна припустити, що десь якийсь елемент в цьому зв'язку і буде присутній, щоб збивалися ракети на територію України. Ну, наші опоненти звинувачили нас у тому, що ми знищили проєкт бази, тим часом вона вже є і буде урочисто відкрита найближчим часом. Спостерігаємо. Я напередодні вам казав, що Норвегія заснувала посаду військового аташе в Києві. Це факт. За словами міністра оборони Грама, це допоможе налагодити виробництво в Україні для норвезьких компаній. Тобто Норвегії готові, бачите, платити гроші і замовляти виробництво, ще й проплачуючи його. Норвегія запровадила тимчасовий контроль на кордоні через зростання терористичної загрози. Тобто там насправді теж якби все на підвищених тонах, вони як і Швеція. Заявила, що ми тут внутрішня політика, тепер на очікування нападу Росії. Ну і тут, оскільки Норвегія має безпосередньо з росіянами кордон, перевірки на кордоні, в них там окрема операція до 22 жовтня, складна картина загрози, оголошення Служби безпеки Норвегії від 8 жовтня про підвищення рівня загрози з помірно до високого, що є другим рівнем за 5-бальною шкалою. Ну, от, зокрема, сказали для тих об'єктів, які є на території Норвегії, пов'язані, наприклад, з Ізраїлем. Поліція заявила, що новий контроль не буде стосуватися всіх мандрівників, немає підстав очікувати затримок на прикордонних переходах, але, видно, людей відповідної зовнішності там будуть зупиняти. Хоча мені здається, що на сьогоднішній день гібридні атаки росіян, вони абсолютно не передбачають по лінії, наприклад, Ізраїля, якихось там темношкірих, бородатих дядьків. Вони можуть бути і світлошкірими, і блакитними очима, і поголеними. Але просто вони працюють, наприклад, на службу зовнішньої розвідки Російської Федерації. Ну, наприклад, правда? Так, тепер кілька слів за вибори в Сполучених Штатах. Теж початок тижня, і цей тиждень якраз характеризується втратами у Камали Гарріс.
Ну, те, що дає американська преса, з різних джерел назбирав, узагальнив, і картинка виглядає так, що Дональд Трамп почав нарощувати шанси на повернення в Білий Дім, тоді як Камала Гарріс втратила майже всю свою перевагу над суперником. Результати опитувань, проведених на замовлення, ну, зокрема, видання The Hill, я напередодні давав кілька інших опитувань, ну, плюс-мінус вони так от і показують якраз тенденцію для Трампа на плюс і Камали Гарріс на мінус. Станом на оцей понеділок ці дані показують, що Трамп лідирує в 5 із 7 хитких штатів, які, як вважається, мають ключове значення для визначення переможця. Ще на початку жовтня перевагу мала Гарріс, вона лідирувала в 4 із 7 штатів. Тепер, бачите, 5 штатів перейшло на бік Трампа. Ну, це дані на сьогоднішній день. При тому, що я вже теж згадував, що Трамп тут розганяє історію, пов'язану з Третьою світовою війною, нападів на себе. Бачите, ця тема в них працює. І сказав, що світова війна може розпочатися за 3-4 місяці, і згадав якраз про війну в Україні. Це говорить вам про те, що в нас проблема. Я дійсно турбуюся про наступні 3 місяці, правда? Я турбуюся про наступні 3-5-4 місяці. Ми опинимо, ну, поки що, якби, вибори, і потім прихід до овального кабінету, що він, якби, якщо він виграє, що він буде поки що не при ділах, але він про це турбується. Ми опинимося в світовій війні через це, через людей, які в нас є. Крім того, політик вважає, що в разі своєї перемоги на президентських виборах він зможе врегулювати війну в Україні і зупинить хаос на Близькому Сході. При тому, що в плані грошей, все ж таки, теж це дані, Харріс публічно підтримує більше мільярдерів, ніж Трампа. Це повідомлення Forbes, але, знаєте, публічно і не публічно підтримувати, не підтримувати, це ж різні речі. Так от, 76 мільярдерів, за даними Forbes, підтримують віце-президентку Харріс, а 49 схиляються до Трампа. Серед прихильників Харріс, наприклад, Google, Facebook, там інвестиційні компанії, там купа цих діячів культури і мистецтва. Зокрема, відверто Стівен Спілберг говорить, що він за Камалу Харріс. Але от на цьому тлі втрат пунктів в хитких штатів призводить до проблеми, які стали вже, якби, відомими, а проблеми в штабі самої Камали Гарріс, причому в штабі, як є ж чинна адміністрація сьогодні, куди входить Камала Гарріс, і є штаб, який там нові люди, там команда Гарріс, і вони кажуть, що, ну, тобто, на тлі їх дій виглядає так, що відносини між Білим домом і офісом, власне, Байдена, а зрозуміло, що прийде Гарріс, того офісу не буде. І Салівана не буде, і Блінкена не буде, це ж зрозуміло. Так от, на цьому тлі між штабом Камали Гарріс і Білим домом Байдена відносини стали ще більш напруженими. Останніми тижнями це виявилося, якраз от коли пішла ця колотнеча по Штатах. За словами джерел, команда Байдена хоче, звісно, хоче, щоб Гарріс перемогла на виборах, проте старші помічники президента досі ображені тим, що главу держави витіснили з передвиборчих перегонів. Наразі вони все ще звикають до ролі другого плану виборчої кампанії, ну, зв'язди, зв'язди, зірки. Тим часом деякі люди з команди Гарріс кажуть, що головні помічники Білого Дому недостатньо координують послання, там зустрічі з пресою, графік Байдена, щоб привести їх відповідність до інтересів, власне, кампанії пані віце-президента. Одним із прикладів, от наприкінці минулого тижня Байден давав імпровізовану прес-конференцію в Білому домі, якраз в той момент, коли Гарріс збиралася провести захід в Мічигані. Це, в свою чергу, гарантувало, що її захід отримав менше висвітлення по телебаченню, ніж це могло бути. Тобто купа камер давали пряму трансляцію в той самий момент з Білого дому. Ну, легка підстава, ну так, десь координація, ну можливо. І пам'ятаєте ще один такий елемент, коли була ця навала, ураган, ми повідомляли, що Гарріс тоді дзвонила цьому губернатору Флориди Рону Десантісу, а він такий заповзятий республіканець, той типу відмовився з Гарріс розмовляти, хоча вона хотіла там запропонувати допомогу, і сказав, що цей дзвінок абсолютно політичний. І вона після цього, ну, розкритикувала Рона Десантіса за те, що він не відповів на її дзвінок з приводу ураганів. Однак невдовзі Байден бере і хвалить Десантіса за його люб'язність і готовність до співпраці. Ну, типу, в Білому домі не вистачає людини, яка насамперед думає про те, як це все вплине на компанію, сказав представник штабу пані Гарріс.
І там також спостерігається незручність, ну, дискомфорту, так я скажу, між деякими членами первісного штабу Байдена, які крутили Байдена на посаду наступного президента, і союзниками Гарріс, яких було призначено в останні тижні. Ті голодні, звичайно, ті прийшли і розказують, ви ж ніхто, звати вас ніяк, ми будемо робити, як ми скажемо. Ну, це якби така загальна проблема всіх компаній, які приходять, чи команди, які приходять в якусь інституцію чи установу, де вже працювала попередня стала компанія, яка теж демонструвала результати. Просто десь, ну, через волю власника, умовно, компанії, один колектив підсилюється, умовно, іншим, а те інший вважає, що ті попередники ніхто і взагалі якби не вміють працювати. От що відбувається. В зв'язку з цим деякі в команді якраз віце-президента з побоюванням ставляться до передвиборчої кампанії якраз Байдена, з якою вони тепер працюють. Тобто виглядає так, що хтось там десь шпильки і палки в колеса починає ставити зсередини. Але незважаючи на образи серед деяких помічників Байдена, більшість команди президента активно підтримує перемогу Гарріс і намагається їй сприяти. Існує невдоволення з приводу координації дій серед старших співробітників з обох сторін, проте більша частина співробітників середньої ланки якби нормально між собою співпрацює. Але момент такий є, я про нього говорю. Тепер ще один момент в плані роботи команд. Україна-Польща. Ну, Польща, пам'ятаєте, з 1 січня починає головувати в Євросоюзі, але от на тлі всіх речей, пов'язаних там з допомогою, з людьми, соціологією, не забуваємо про минуле наше спільне, і от Блумберг навіть з цього всього робить такий висновок, що фатальне минуле України у відносинах з Польщею переслідує насправді президента Зеленського. Він залишився розлюченим після вересневої зустрічі з головним дипломатом Польщі, який демонстративно гальмує прагнення України до швидкого вступу до Євросоюзу. Це міністр закордонних справ Радослав Сікорський. В нього так, то допомога, то не допомога, то волинська трагедія. І під час бесіди в Києві дійсно Сікорський порушив питання щодо вимог Варшави ексгумувати жертв масових вбивств етнічних поляків часів Другої світової війни з земель, що тепер належить Україні, пов'язав це з переговором про її вступ до ЄС. Це відбувається в той час, коли Київ також намагається заручитися підтримки своєї заявки на вступ до НАТО і стикається з нестачею зброї і грошей напередодні президентських виборів у США, на яких кандидати пропонують кардинально різні погляди на закінчення війни. Не забуваємо, що президент Польщі Дуда в дуже хороших і тісних стосунках саме з Дональдом Трампом, а не з Джо Байденом. І саме з Трампом він зустрічався, пам'ятаєте, він йому підставляв плече на передвиборчому мітингу в Пенсильванії, якраз напередодні ще приїзда президента Зеленського. Це ж факт. Україна перебуває в дуже складній ситуації, не тільки через війну, це свого роду незакінчена справа, пов'язана із минулим. Ну, такі от історії, знову ж таки, публікуються, причому вони чомусь проходять, ну, не чомусь, а зрозуміло чому, для того, щоб ця тема не вмирала і весь час штурхала. Те, що називається наші стосунки, це Європейський центр Карнегі. Ну, в принципі, центр Карнегі, він якраз займає проросійську позицію, це давно відомо. До речі, от там вважається, що офіційний Київ покладав надії на Дональда Туска. Я скажу, що так і було. Коли він став прем'єр-міністром, і він був колишнім президентом Європейської Ради, і покладали надії як на союзника в справі просування України до ЄС, але йому також довелося орієнтуватися в польській внутрішній політиці, і він казав, що проявлятиме сердечну і дружню напористість в питаннях, які можуть поставити під загрозу національні інтереси Польщі. Якщо ми хочемо побудувати гарне майбутнє, необхідно розібратися в цій історії, поки з українського боку не буде поваги до цих стандартів, Київ точно не стане частиною європейської сім'ї. Оце заява прем'єра Туска. Звичайно, що Польща теж якби в процесі і закликає, що до більшої військової підтримки України, посилення санкцій проти Росії, прийняла 2 мільйони біженців, але обом країнам доведеться пережити болісні і історичні моменти. Притому згадують екс-президента Польщі Квасневського, чий батько вижив під час масових репресій, заявив, що попереджав самого Сікорського, що неправильні кроки можуть тільки розпалити екстремістів. Необхідно бути сильним представником польських, європейських і західних інтересів, але водночас бути дуже чуйним захисником українських очікувань. Ну, він закликає до делікатності. Ну, як є, так і є, друзі. Ще одна новація цього тижня, я так думаю, що, ну, якби не цього тижня, а
Воно-то запрацює на початку листопада, але вже в Міністерстві оборони заявили, що в мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'являються нові функції. Будуть сервіси щодо онлайн-рекрутингу і оформлення відстрочки для чоловіків призовного віку. Якраз пані заступник міністра оборони сказала, що відповідні функції планують запустити незабаром, ну, мова йшла про перші числа листопада. Ми зробили найкращий сервіс для взаємодії військовозобов'язаних і держави, і скоро запустимо відстрочки і онлайн-рекрутинг. Побачимо. При тому, що і «Армія Плюс» теж є такий застосунок, і якраз там з'являться нові функції навчання електронного військового квитка і соціальних бонусів. Якраз в цивільному житті ми звикли до зручних цифрових сервісів. Наша мета – зробити військову службу максимально комфортною і сучасною, враховуючи специфіку армії. Ну, тобто там буде навчальний модуль з базовою інформацією про військову справу, що вже погоджений з Генштабом, цифровий аналог військового квитка, який матиме таку ж юридичну силу, що й паперовий, система бонусів, знижок і соціальних пільг для військових. До речі, стосовно бронювання, друзі, є там аспекти. Федір Веніславський, член комітету з питань нацбезпеки і оборони, сказав, що на сьогодні в Верховній Раді немає достатньої кількості голосів на підтримку економічного бронювання як такого. Ну, зазначив, що питання досить жваво обговорюється, його не поховали повністю, але це питання дискусійне, воно безпосередньо корелюється з тими мільйонами, які заробляють на тіньових схемах. І одна з пропозицій – перевести це в легальне русло, щоб люди, які хочуть відкупитися, я цитую зараз, вони мали можливість отримати високооплачувану роботу з відповідними врахуваннями до бюджету. І це альтернатива від цих тіньових схем. Ну, типу, що він сам за себе буде платити зарплату. Такі варіанти теж присутні, такі ідеї теж розглядалися. На сьогодні я не бачу, що в парламенті є достатня кількість голосів для підтримки такого економічного бронювання, тому що ще один водорозділ між тими, хто має гарну роботу, хто має гроші, і тими, хто таких грошей не має, він небезпечний. Так вважає Федір Веніславський. При тому, що українські прикордонники, нагадаю, напередодні заявляли про сотні організованих груп, які за 10 тисяч баксів, тобто є такі гроші, збирають і вивозили свого часу людей. Правда, кажуть, що зараз потік зменшився. Ну, очевидно, що всі, хто могли заплатити, вже заплатив. Або і не всі. Так, друзі, із тих, хто лишається в будь-якому разі в Україні, відключень світла через морози, які цього тижня в нас будуть, ну як морози, заморозки нічні, але не планується. Це заступник міністра енергетики Микола Колісник, це якщо мова про погоду йде, а не про якісь там очікування, про які заявляють деякі наші пабліки стосовно спорядження стратегічної бомбардувальної авіації Російської Федерації. Ну, поки що це факт не по лінії військових, по лінії спостережних організацій, але ж кажу, що сьогоднішня ніч, бачите, якась дуже спокійна була. Енергосистема на сьогоднішній день працює стабільно, і прогнозовані заморозки потенційно не будуть довгими, та насправді наступного тижня там очікується ще й потепління. Ну, принаймні, в столиці аж до 18 градусів. Ну, звісно, що погода може мінятися, але поки що так. І столиця вже, оскільки я сказав, саме сьогодні опалення будуть включати в установах соціальної сфери міста. Житлові будинки ні, будуть підключені, коли середньодобова температура становитиме плюс 8 впродовж 3 днів. Ну, так як, в принципі, зазвичай. Але поки маємо те, що маємо на сьогоднішній день. От основні характеристики, друзі, сьогодення. Це наш другий брифінг за понеділок, за 14 жовтня. Я щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Щиро вам дякую за це. Спасибі, друзі. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення від YouTube, власне, про момент виходу наступного відео. Категорично українського вподобайка, лайкос. Гіперпосилання на це відео теж було би дотичним абсолютно, аби ваші друзі, знайомі і близькі орієнтувалися в ситуації, знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Друзі, щиро дякую за підтримку. Традиційно моїм патреонам спасибі. Спасибі спонсорам каналу. Така фішка є від YouTube. Фактично кожна людина може стати спонсором каналу та з відповідною позначкою на головній сторінці каналу. Так що, якщо маєте бажання, можливості, чи розглядаєте якісь інші опції, про це все в описі до цього відео є, там про все написано, позначено. Так що, якщо маєте бажання і можливості, я ще раз кажу, величезне спасибі за вашу підтримку моєї особистої роботи. Насправді, кожен з нас, не сумніваюся, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, і далі обов'язково буде. Слава Україні!